Ці троє чоловіків борються з лудоманією, саме так називають ігрову залежність. На умовах повної анонімності вони погоджуються пустити нас на засідання свого клубу. Збираються раз на тиждень у підвалі будівлі на вулиці Олекси Новака. Привіт, мене звати Вова, я компульсивний гравець ігроман. Ласкаво просимо на збори групи позагрою Всесвітнього товариства «Анонімні ігромани». Привіт, мене звати Паша, я ігроман, не граю півтора року. Привіт, мене звати Рома, я не граю місяць. Цей клуб анонімних ігроманів діє в Рівному півтора роки. На деяких засіданнях тут збиралось до десятка чоловіків. Усе це безкоштовно. Єдина умова для членства – бажання покінчити із азартними іграми. Перше, людям треба усвідомити, що вони вже, я знаю, дно чи як межа якась, що вже, вони готові до цього, розумієте? Ці чоловіки перепробували різні види азартних ігор. Залежність і великі борги призвели до серйозних проблем у сім'ях, з друзями, на роботі. Так, для розваги зайшов, і ще раз для розваги, і от на гачок попався. 7 років. Без проблем сюди не приходить ніхто. Через 100 сюди всі приходять. Що вже їх настільки багато, що просто неможливо жити. Для мене це була б смерть, тому що я дуже багато винен був коштів, і постійно це життя, постійно ці депресії, безсоння. Постійно думаєш, хто позвонить, хто буде вибивати гроші, просто воно так надоїло, нема ні друзів, ніхто не довіряє. Спершу до зустрічей ігромани поставились дещо скептично, згодом зрозуміли, що підтримка таких, як вони самі, діє. На своїх засіданнях вони зачитують програму, яку спеціалісти використовують для боротьби із залежністю в інших країнах. Іноді виникає бажання, просто вже завдяки тим людям, якими я спілкувався, я просто знаю, як з цим боротися, як ті думки відганяти, і вже воно мене не зачіпає. Перебороти ігроманію непросто, каже психотерапевт Анна Петрукова. В її основі схована сильна залежність, іноді навіть спадкова. Це хвороба. І людина не може зупинитися сама, тому що ігрок, він грає заради гри. Якщо ігрок виграє, то це вау, класно, я молодець, пограв, отримав задоволення, ще й гроші заробив. Якщо він проіграє, то пояснення в його голові наступне, програв, бо день не мій. Людина збоку говорить, що в тебе є проблема, то працює механізм заперечення, ні, проблеми немає. Я дуже радий з того, що я не граю вже ці півтора року, це невеликий термін, але в мене з'явилися якісь нові інтереси, якісь хобі з'явилися, у мене в сім'ї більш-менш наладилось. Дружина почала довіряти, всі друзі колишні почали довіряти. Двері для людей з лудоманією, кажуть учасники клубу, у них відкриті завжди. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».